Доброго вечора. В ефірі новини на відкритому. У студії працює Аліна Мирко. Вітаю. І про головні події вівторка, 30 липня, від журналістів телеканалу «Відкритий» просто зараз. Додатковий пікет. Щовівторка з 10 до 12 години дня під Дніпровською міськрадою мітингують співробітники Державного трубного інституту проти завищених податків. Чому ціни на фрукти та деякі овочі цьогоріч підвищилися та чого очікувати далі, глядачам «Відкритого» розповість експерт. Не допоможе міністерство, зберемо самі. У Дніпрі мама дівчинки, яку побили у школі, закликає допомогти з лікуванням її доньки. І про це все більш детально. Син забив до смерті власну матір. На Дніпропетровщині слідчі затримали 36-річного чоловіка, який під час сварки побив матір. Жінка від отриманих ушкоджень померла. Поліціянти повідомили, що чоловік рівно місяць тому звільнився за ґрат, де відбував покарання за скоєння крадіжки. Після виходу на волю він почав зловживати алкоголем, тому часто сварився з матір'ю. У день вбивства чоловік також був у нетверезому стані. За фактом вбивства відкрито кримінальне провадження. Від 7 до 10 років позбавлення волі – саме стільки світить зловмиснику. Мітингують проти завищених податків. Вже протягом 2 місяців співробітники Державного трубного інституту приходять під стіни міської ради Дніпра. Мітингувальники зазначають, декілька місяців тому їм у 3 рази підвищили податок на землю, таким чином прирівнявши до торгівельно-розважальних закладів. Такі дії вони вважають вбивством науково-дослідної установи. Запевняють, що неодноразово зверталися до міської влади з проханням знизити податок. Натомість ніяких відповідей так і не отримали. Тому вирішили мітингувати щовівторка з 10 до 12 години дня. Зазначають, пікети не припинять, поки не досягнуть своєї мети. Ми хочемо домогтися збереження нашого інституту, тому що ми вважаємо, що головне завдання такого підняття податку – це знищення наукового потенціалу нашого міста. Тому що місто перетворюється на місто новобудов і торгово-розважальних центрів. Це потрібно, але ж не за рахунок науково-дослідних установ. Ціни на фрукти цьогоріч підвищилися. Такого висновку прийшли ринкові експерти. Головною причиною подорожчання є менший врожай. Цьогорічна холодна і затяжна весна переросла у спекотне літо. Наприклад, врожай яблук постраждав від граду та низької температури повітря. Натомість з овочами ситуація різна. Цибуля, наприклад, зараз має меншу ціну, ніж торік. А от вартість картоплі збільшилася вдвічі. Трошки інакша ситуація з картоплею. Тут ціна наразі на сьогоднішній день в 2 рази перевищує показники минулого року і коштує гуртова ціна 8,50. В мережах покупці бачать цінки 9 вище на картоплю. І не можна назвати, що вона в супермаркетах зараз суперякості. Вона різної якості. Стоп-рух. Новий міст повністю перекриють на 3 дні. З 8 ранку 2 серпня і до 6 ранку 5 серпня центральна переправа Дніпра буде закрита для пішоходів і велосипедистів. На мосту будуть проводити роботи з використанням небезпечних для здоров'я речовин. Міська влада просить знайти альтернативні маршрути подалі від переправи. Нагадаємо, у Дніпрі з 7 і до 20.00 курсують безкоштовні річкові трамваї. Катери відправляються від вулиці Малиновської, курсують до Січеславської набережної та навпаки. Не допоможе міністерство, зберемо самі. У Дніпрі мати хворої дівчинки закликає всіх небайдужих допомогти з лікуванням її доньки. За словами жінки, Міністерство охорони здоров'я відмовилося ставити в дитину в чергу на лікування за кордоном. Карину побили 2 однокласників ще в грудні 2017-го. Унаслідок побиття у дівчини травмоване коліно. Спочатку лікарі діагностували забій, однак пізніше виявилося, що в дівчинки пошкоджені зв'язки та інші частини
колінного суглоба. Мати постраждалої каже, дівчинку потрібно негайно було оперувати. Зараз же її готова прийняти на лікування тільки клініка в Ізраїлі. Якщо не зробити операцію, можуть бути важкі наслідки. Якщо хочете допомогти Карині Бойчук, на екрані реквізити для збору коштів. Моя дитина раніше була дуже активна, займалася танцями. Наразі дитина майже не пересувається сама, пересувається на авто або я її ношу на руках. Тому змушена звертатись до вас з допомогою відправити на лікування мою дитину. На урок корейської мови подалася наша Тетяна Ісак. У межах Днів корейської культури в Дніпропетровській центральній бібліотеці всіх охочих навчали азам іноземної мови. Зацікавилися подією багато містян, левова частка відвідувачів заходу – діти. Як відбувається урок корейської, дізнаємося просто зараз. Тетяна Ісак з нами на прямому зв'язку, тож Таню, тобі слово. Учора у Дніпрі стартували Дні корейської культури. Сьогодні ми знаходимося на одній з локацій в місцевій бібліотеці. Діти сьогодні тут грають, через орігамі та пісні вивчають корейську мову. Поряд з нами знаходяться волонтери з Кореї Кім Юн Сон, який розкаже більше про корейську пісню та чому за допомогою саме пісні вивчають корейську мову. Розкажіть, будь ласка, чому саме через пісню? В останнє время корейська пісня дуже популярна. По всьому світу багато слухають і звідти. Тут из тех, которые пришли, они все любят корейскую песню, поэтому я выбрал очень хорошую песню, которая всем нравится, потому что вместе проводить веселое время. Какие именно песни вы будете исполнять? Я выбрал песню «Прекрасный мир», если переводится. Эта песня, значит, мир очень прекрасный, поэтому мы можем иметь позитивную душу, поэтому мы всегда улыбаемся. И такой позитивный смысл имеет эта песня. Дякую вам, Кима. А на цьому поки що в мене все. Я вітаю вас в студії. Дякую, Тетяно. Тож більше про вивчення корейської з піснею дізнаємося вже завтра у випуску новин о 12:00 у матеріалі моєї колеги. І далі у випуску ми розкажемо про таке. Незаконним мафам бій. Міська влада продовжує зносити несанкціоновано встановлені кіоски. Медичні заклади Дніпра приєдналися до щорічного тижня підтримки грудного вигодовування. Футбол повертається до нашого міста. Дніпро-1 презентував новачків, які поповнили склад команди у поточному міжсезонні. Озброєний до зубів. Слідчі Дніпропетровщини вилучили у мешканця Слобожанського арсенал зброї. 37-річний чоловік зберігав боєприпаси у себе вдома. Серед знайденого дві гранати із запалами, грушниця пневматичної дії та травматичний пістолет із 7 набоями до нього. За даним фактом відкрили кримінальне провадження. Зловмиснику загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі. У Дніпрі замінили контактну мережу на 3 тролейбусних маршрутах. Комунальники працювали усю ніч, аби не створювати затори на дорозі. Роботи почали з проспекту Поля, бо саме на цій ділянці спостерігається доволі напружений рух. Деталі у наступному сюжеті. Північ, проспект Олександра Поля. Тут комунальники замінюють 350 метрів тролейбусної контактної мережі. Кажуть, за останні роки дроти дуже зносилися через напружений потік тролейбусів. Це доволі напружений участок з інтенсивним рухом. Тут проходять 3 тролейбусних маршрути – єдиниця, п'ятерка і 8 маршрут тролейбуса. Доволі напружений участок, тому і знос, відповідно, немалий. Це планові роботи, які проводяться в залежності від інтенсивності руху на ділянці. У середньому нові дроти можуть прослужити понад 5 років. Після заміни контактної мережі зменшуються ризики надзвичайних подій, наприклад, обривання дротів. Комунальники працюють майже до світанку, щоб встигнути до потоку транспорту у годину пік. Олег – електромонтажник. Каже, що робота в них складна та відповідальна. Це якби небезпечна робота. Там зв'язана з напругою, з висотою, темне час суток. Ми вже звикли.
За офіційною інформацією міської влади, у Дніпрі на рік у середньому планово замінюють 11 кілометрів тролейбусної та трамвайної контактної мережі на ділянках з найбільш інтенсивним рухом. Аліна Мирко, Дар'я Анісімова, Open News, телеканал «Відкритий». ДТП за участю патрульного авто. У Дніпрі мікроавтобус «Фольксваген» рухався по вулиці Воскресенській, а поліцейський автомобіль – по Володимира Великого. На перехресті вулиць вони зустрілися і не змогли роз'їхатися. Патрульні обставини події не розкривають, але стверджують – їхали з увімкненим спецсигналом – і звуковим, і світловим. Кілька годин поспіль оперативно-слідча група з'ясовує деталі аварії. Поки зібрані пояснення, оскільки тут камер немає, правильно ж, на перехресті, ніхто тут особи з реєстратором тут не стоїть, не знімає. Тобто збираємо пояснення і зараз будемо приймати рішення. Більше 2 мільйонів гривень штрафів. Саме стільки сплатили водії Дніпра за неправильне паркування за останні 5 місяців. Найчастіші порушення – паркування на пішохідних переходах і на зупинках громадського транспорту. Від травня інспекція почала притягувати до відповідальності й водіїв, які не сплачують за паркування. Паркомати наразі встановлені на всіх платних стоянках. Нагадаємо, за спробу не сплати за паркування на водія накладається штраф. Сплатити за послугу можна онлайн через «Приват-24» або мобільний додаток «ЮНІП». Інспектор з паркування, який нещодавно оштрафував авто міського голови Бориса Філатова, каже, до нього нерідко звертається з проханням пояснити, як правильно сплачувати штрафи через смартфон. Для тех людей, возможно, которые в течение дня, месяца очень много передвигаются по платным парковкам, для того, чтобы не искать нужную парковку, для того, чтобы не ошибиться с адресом, который парковка здесь стоит. То есть, если человек паркуется по правой стороне, парковочка стоит с правой стороны, он к ней припарковался, он выходит с автомобиля и ищет паркомат, который находится на правой стороне, не на левой. С помощью ЮНИПа это все гораздо проще. Там, скажем так, по приезду на платную парковочку вы выбираете, включаете геолокацию в вашем телефоне, это обязательно. По геолокации находите нужную вам парковку. Незаконний мафамбій. Міська влада продовжує зносити несанкціоновано встановлені кіоски. Сьогодні під приціл спецтехніки комунальників потрапив кіоск на вулиці Семафорна 2, що на житловому масиві Північний. Виправдання продавчині наливайки та реакція місцевих на демонтаж у сюжеті Марка Ручки. У Дніпрі знесли чергову наливайку. На цей заклад надходило чимало скарг, бо тут продавали неліцензійний алкоголь. Місцеві мешканці стверджують, кіоск збирав натовпи нетверезих. Наливали і вдень, і вночі. А ось тут же ж випівохи, і от це весь двор, мусор. Це убрали, і слава Богу. Ну, у нас було завжди чисто, був порядок. От це вже після цього посадили цвіти, то... Там была детская площадка, песочница, все, ничего не осталось. Потому что эти постоянные ночные гуляния, продавания, ну и водку они тоже продавали. Також місцеві звернули увагу і на сусідню пивну, від якої галасу у дворі не менше. Ну, мішають дуже от ці сооруження, на яких вечором збирається алкашня, і за ларька, який от з нашим півом. Ну, вечором це пісня алкашей. Ларьок пива, де продається спиртне, то там. Ну, це вечором тут постійно неможливо вийти. Одна із продавчин зізналась, було раз, коли її напарниця продала пару пляшок пива, але запевняє, це не привід демонтувати кіоск. Это была единственная моя работа, на которой я работала. Я здесь уже работаю 13 лет. Теперь из-за того, что ввели вот этот дурацкий закон, после 10 часов нельзя продавать пиво. Но девочка новая была, она не знала, ну продала случайно, зарплата маленькая. Каждому хочется заработать. Мы налог платим за землю 4 тысячи. На каком основании платится этот налог? Це був 123-й кіоск, знесений в поточному році. Інспектори зафіксували факт продажу алкоголю у нічний час і, як наслідок, демонтаж. Хазяїну кіоска було вручено предписання 25-го числа. Як ми бачимо на даний момент, хазяїн не відреагував на самовольний демонтаж. Відповідно, ми демонтуємо часове сооруження по факту. На цьому благоустрій міста не зупинятиметься. Попереду, кажуть в КП, ще багато роботи. Марко Ручка, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».
В Україні стартував щорічний тиждень підтримки грудного вигодовування. Медичні заклади Дніпра також приєдналися до цього заходу. Лікарі наголошують, дитячий організм краще засвоює саме материнське молоко. Воно захищає від різноманітних інфекцій та сприяє становленню імунітету у новонароджених. А от молочні суміші, різноманітні чаї та каші можуть шкодити дитині, викликавши безліч хвороб, кишкові розлади та алергічні реакції. Здавалося б, годування грудьми – це природній процес, про який ми знаємо все. Але, як кажуть фахівці, насправді стереотипів безліч. І багато матусь відмовляються від грудного вигодовування саме через дискримінацію та відчуття дискомфорту. Молодая мамочка становится затворницей дома, потому что только в доме она чувствует себя уютно, безопасно, с заботой близких и окружающих, может в безопасном месте спокойно покормить ребеночка или стыдить молочную железу, если в этом будет необходимость. Хочу сказать, что так не должно быть. Вот эта безопасность, чувство комфорта должно сопровождать нашу современную мамочку молодую везде. Мы должны вот эту политику поддержки грудного вскармливания как бы притворять в жизни во всех сферах жизнедеятельности нашей молодой мамочки, чтобы она нигде не чувствовала какого-то стеснения, дискомфорта, а тем более дискриминации. Футбол повертається у місто на Дніпрі. Створений у 2017 році спортивний клуб «Дніпро-1» готується до дебютного сезону в прем'єр-лізі. У понеділок на Дніпро-арені футбольний клуб презентував новачків, які поповнили склад команди у поточному міжсезонні. За два роки команда спортивного клубу «Дніпро-1» пройшла дві ліги та увійшла до елітного дивізіону. Попереду – дебют в українській прем'єр-лізі та нові звершення. Перед новими іграми підкріпили позицію команди семеро нових спортсменів. Серед них – захисник, гравці середньої лінії та форварди. Для презентації гравці відкрили ворота «Дніпро-арени» для усіх вболівальників. Новачки з'явилися на полі останніми. Не забули про традицію пройтись вітальним коридором через міцні чоловічі привітання. Я сподіваюся, що буде хороший сезон, запам'ятаючийся, з хорошими іграми, з яркими побідами і з красивими забитими м'ячами. Це приємно, коли приходять. Хотілося б, щоб було ще більше болельщиків. Сподіваюся, на іграх прем'єр-ліги буде більше. Нам приємно приходити на стадіон, радуйте нас. Після презентації гравців глядачі спостерігали за тренуванням команди. Для футболістів вболівальники створили теплу атмосферу. Воротарські сейви та влучні удари супроводжувались гучними облисками. Серед завдань клубу на новий сезон – набратися досвіду в прем'єр-лізі, каже президент СК «Дніпро-1» Юрій Береза. Про вихід у Єврокубки поки що мови не йдеться. Ця команда важлива не так для мене, для тренерського штабу. Ця команда важлива в першу чергу для тисячі хлопчаків, які навчаються в футбольних академіях. Вони знають, що вони можуть продовжити свою кар'єру в клубі, який представляє вищий дивізіон. Це основне для будь-якої футбольної школи. Грати для досягнень – це спорт. Чим краще ти граєш, тим більше піднімається, тим кращий твій клуб. Футбольний вечір завершився облисками фанів та роздачу автографів. Спортивні експерти впевнені, з кожним сезоном кількість вболівальників буде неупинно зростати. А згодом «Дніпро-1» зробить ривок та покаже, на що здатен. Ця команда удивить, тим більше цей рік для того, щоб футбольний клуб СК «Дніпро-1» становлення. У нас дуже багато молоді. Тому нет такого сразу выйти там и себя, скажем так, зарекомендовать там первое, второе, третье место, ну это просто было бы нереально. Но то, что эта команда будет играть в красивый футбол, то, что эта команда будет биться с любыми соперников, мы уже видели, играя там с командами премьер-лиги, мы видели в Кубке Украины с Шахтером. Эта команда покажет зубы, и этот год, скажем так, это переходной. Команди і вболівальники незабаром зустрінуться знову. Вже у середу о 19-й годині нас усіх очікує історичний перший матч СК «Дніпро-1» в прем'єр-лізі. Юлія Черкаська, Дмитро Петрук, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому у нас поки що все. Більше дізнавайтеся на нашому сайті opentv.media. І зустрінемося вже завтра з вами о 12-й. Не перемикайтеся і до зустрічі в ефірі.